Володимир Григорович, що сьогодні за свято, що здолбунічани святкують? 140 років тому через місто Здолбунів проїхав перший потяг по залізничній лінії від Ковеля, від Шепетівки через Здолбунів до Ковеля, далі Брест і Варшаву. Таким чином з'єдналися центральні регіони України і західний регіон тодішньої Російської імперії, коли ще Варшавське герцогство входило в склад Російської імперії. З цього часу починається славна історія залізничного вузла Здолбунів і залізничного поселення, яке обітничого поселення, яке почало створюватись навколо залізничної станції разом з локомотивним, паровозним тоді ще депо, вагонними майстернями та іншою інфраструктурою. Хто прибув на свято? Звідки люди? Сьогодні на свято на урочистому мітингу на Приміській площі на залізничному вокзалі був перший міністр транспорту Незалежної України, бувші начальники Рівненської дирекції залізничних перевезень, заступник начальника Львівської залізниці. Запрошені були ветерани, які працювали в ці роки як на підприємствах Здолбунова, так і Рівненської дирекції, ну і трудові колективи залізниці, і всі бажаючі жителі міста. Кому належить ідея проведення сьогоднішнього свята? Ідея сьогоднішнього свята, зрозуміло, належить, це так не можна сказати, а таке свято планувалося, відсліджувалися ці історичні події і спільним рішенням колективів за підтримки керівництва вирішили відзначити дану річницю. Дякую.